Готуй сани влітку. У Донецькій області продовжується підготовка до нового опалювального сезону. Більшість підготовчих робіт вже виконані. Про це журналістам розповіли представники комунальних підприємств області. Зокрема, житловий фонд та соціальні об'єкти в середньому готові на 73%. Така ж ситуація у тепловому господарстві. Серед проблемних питань – забезпечення тепла у Новогродівці. Там з минулого року немає газу. Проводиться багато различних заходів щодо переведення всього міста Новогродівка на електроопалення. Зараз робиться для того все, щоб продовжити дію льготного тарифу на електроопалення в місті Новогродівка. Практично всі домовленості вже досягнені. Триває ремонт 10 котелень та покрівель. Ремонтні роботи роблять власними силами, підрядних організацій не запрошують. Надалі планують і зовсім відмовитися від їх послуг, розповідає представник комунального підприємства «Донецьтеплокомуненерго». Два об'єкти в стадії завершення, частично в Красному Лимані і в Славянську. Дві котельні вже заліті фундаменти. Я думаю, по планах у нас 2 тижні на устойку і ще 2 тижні на монтаж. По кровлям заплановано своїми силами 1000 квадратних метрів. Ми їх вже на сьогоднішній день зробили. Крім того, підприємство має борги перед НАК «Нафтогаз». Ще до початку АТО наразі непідконтрольні території мали заборгованість 500 мільйонів гривень. НАК «Нафтогаз» нараховує за це штрафи, а загальний борг взагалі сягає 3,7 мільярда гривень. Це не за один рік, це сума тягнеться ще з довоєнного періоду. Ми надавали пропозиції свої до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів України, щоб змінити законодавство в цій частині, щоб не рахувалися хоча б пені штраф. Але доки що всі наші звернення до депутатів, до Кабінету міністрів не призвели до того ефекту, на який ми розраховували. Про підготовку до опалювального сезону відзвітували представники «Води Донбасу». Наразі триває заміна та ремонт покрівель на насосних та фільтрувальних станціях, а також ревізія системи опалення. Серед проблем – це чи не половина ділянок водогону зношена. Найбільш аварійні будуть замінені. Також проблемним питанням є обслуговування мереж водопостачання у сірій зоні. Вже більше як півроку ми не можемо отримати дозвіл на виконання робіт в сірій зоні. Ми подаємо заявку в координаційний центр, і зараз по цьому водогону при подачі води в місто Торецьк ми втрачаємо десь 30% води. Це ніяк не буде позначено на роботі в зимовий період, але це позначається на тих втратах, які несе підприємство. Гостра проблема із хлором у зв'язку з нестабільною роботою основного виробника «Дніпроазот». Через що купують хлор у Румунії? Це збільшує витрати підприємства, але на тариф не позначиться, говорить перший заступник директора. Назвала компанія і найбільших своїх боржників. У першому ряду – «Словміськводоканал». Борг становить 68 мільйонів гривень. Загальна заборгованість компанії «Вода Донбаса» перед енергетиками ДТЕК – 37,5 мільйонів гривень. Створилося, що Слов'янський водоканал нижче, ніж інші водоканали, розраховуються за водою. Компанія «Вода Донбас» вимушена скорочувати на якісь періоди водоподачу, бо неможливо тоді їм розрахуватися з енергетиками. Загалом же у Донецькій області підготовчі роботи до нового опалювального сезону виконані на 73%. На це вже витратили більше 500 мільйонів гривень.